Олег Ляшко, Радикальна партія. Степан Іванович, я спостерігаю за вашою дискусією з моїм заступником з питань економічної політики Віктором Галасюком. При всій повазі до вас, але за цією дискусією без поваги до народного депутата, поверхневої, спостерігати дуже неприємно. Якщо вам не подобається наша політична позиція, ми маємо на неї право. Ми хочемо жити в країні, де люди будуть достойно заробляти, де матимуть роботу. Ваша економічна політика, зокрема вашого міністерства, зводиться до одного – скасування книг скарг і дерибан державної власності. Ми вимагаємо від вас іншої політики, щоб ви напрямок економічного розвитку задавали, щоб ви були драйвером в уряді ваше міністерство. А ви чим займаєтеся? А ви не даєте людям надії, ви не даєте майбутнього. Уся ваша політика – це 3 мільйони заробітчан у Польщі, і в тому числі ваших земляків із Львівщини. Половини Львівщини немає, бо вони на заробітках у Польщі. А наша політика протилежна – вернути людей додому, щоб заробляли в Україні, а не тільки ті, хто при владі. Степан Іванович. Я дякую за рекомендації. Дякую вам.